Ось, 17-й айфон. Дивлюся, яка я качественна, гарна. Зуби білі, губи гарні. Забирай, хоч подержу його телефон. Побачив Ясю на Хрещатику на продію Бессарабки сало купляли. В клеточною сумкою вибігла, як перелякана. Так, Коля мене, кстати, хорошо зустрів. Ми пройшлися, прогулялися. Потім Ти не купив. зато він мені пепсі приніс, без цукру. Потім ми прийшли у таке заведення, як воно? Чача називається. І я скільки нажралася, ще й додому, я потім розпаковку вам все зроблю. Блядь, вкусно, капець. Ну, блядь, багато. Він думає, що я вже пузо розстьобувала, дивіться. Кушай на здоров'я. Хоча в нього нема взагалі пуза. А там що? Там трошки є. Як показувати, чи потім? Потім.